Воистину воскрес! Разрешите его. Хай на шумочку розбудеться. От його бабиська, куди вони там дують? Кожен раз, куди діти все образки ще сунь. Ой. Ну, я б, куди ж вони тут візьмуться? Що ж ти без збив образка? Ти вже скачу, то і скажу. Дідька, а де дідька? А того маленька. Рашка? То що, Рашка, то ж у тебе буде брати. То що й буде? Ну, то хай за... Нарівна. Був у нас кубанець. А що Сергій? А ми пішов. Цього кубанця. Короче, теж з такого самого року. А зогнив геть. Геть зогнив. Я думала, що таке там те вон. Кубанець. Так, зав'язала. Що ж барана те? А, правда. А ти був хороший во. Треба вже от. Так, всякий случай можу. Ти хоч знаю? Двома боїться. Сі, сі, сі. Стань, Маська, о. Молодець. Ні, треба було знайти. А то воно всі так. Що звертаєшся? Обернися. Обернися, бо ж хоч. Христос воскрес! Марушка! Дай викинути! Що ж так не кидай, я то Yeah.
Не доставати з
приїхали, ніхто не пішла по дорозі, слава Богу. Я
Моє Полісся. Слова і музику написав Сергій Кабарчук і виконує Сергій Кабарчук. Христос Воскрес! Свято вас, шановні рівчани, гості села. Вільна Україна.
дочки моїх гамусів пече коровай. А я ще й в хати не прибрала, і лавки понастелила, і не заміла. Дай не прошу щось поручитися. Yeah!
Спасибо вам, молодежки, що
Спасибо вам, мати, що попросили нас коровай піти. Спасибо вам, жіночки, за слово добре, за пісню добру, що співали, допомагали нам. Дай Боже вашій дочці життя доброго. Спасибо. Thank you.
народна пісня «Чобітки» виконують Наталія і Оксана Мазурик. Thank you.
Кажуть, мама і тато виконує Ярослава Кошелюк. Крила на топор.
знаю. Жона моя, ви пер мені на сонечко, ви сош мені на сонечко.
до Києва Герич. Як мені смутно, як тебе немає.
лошинице, ой ти поминице, ой ти лошинице, ой ти лошинице, ой ти шершице, пусюща я, ой ти подвороту всюща. Моя кіткотко, ти твоя катітко, ти твоя дядьотко. Ой, ти світанко, білейка я, ой, ти пірінко, ти блейка я.
Вашої уваги послухати гуморески у виконанні Сергія Габарчука. Раз хова зустрів циганку, ткнула руку п'ятака і сказав: якщо ти справді ясновидяща така, розтлумач мені, будь ласка, що цей сон мій означа. Уночі мені приснилось, що купив я москвича. Подивилася циганка пильним оком на Фому, на костюм його благенький, і отвітила йому: означає сон твій віщий, що при скромній зарплатні ти придбати собі машину можеш тільки у вісні. Молодив якось попа парубок Микита, та десь так і там украв цілу мірку жита. Украв собі та й сховав. Прийшов сповідатись, лихе його підвело попове признатись. Лаяв його піп, торгав за чуприну, на остаток і сказав: отак пісів сину, доки жита не буде, бував тобі трясся, доти тобі не буде сповіді причастя. Ніщо діяти, вночі згорбився Микита, потихеньку попіти несе мірку жита. Завалився якось в хату, сіни очиняє, стає собі у куточки, пари не пускає. А покой ж на той час не Микита сниться, його сонна обняла тлуста молодиця. Пробудився сонний піп, мацнув молодицю, та й задер її на живіт білою спідницю. Що там було, звісна річ, скінчилося діло, аж Микита із кутка собі сміло. Піп злякався: хто то там? Я, каже Микита, оце ж, каже, вам приніс вашу мірку жита. А давно ж ти, каже піп, до хати забрався? Ой, давно, ще й на війну й турок не збирався. То неси що то назад, та вживай на щастя, а я тебе завтра й так пущу до причастя. Кучерявий парубійко став фантазувати: знайду собі таку жінку, як у мене мати, щоб такий же був характер і така фігура, щоб таке ж було обличчя і така натура. Батько збоку подивився, слухати набридло, та нащо воно здалось тобі таке страховидло? Як умирав старий батько, то лишив у спадок синочкові худу свинку, дочкам двох теляток. Уже в дівчат у кожної корівчина мука, а у сина здоровенна виросла свинюка. Ходить, бродить по подвір'ю, аж двихтить від сала. А чого ж ти не заколиш свиню? Сестриця спитала. Що я, сестро, каже брат, совісті не маю. Я ж на день як погляну, так батька згадаю. Нарікав старий котяра: ой, бачу, я бачу, що не дбають нині люди про любов котячу. Затяглися на своєму, треба чи не треба, вимуровують будинку дахом аж до неба. 9 поверхів, 12, а буває й вище, доки вилізеш гуляти на якесь горище, то до того спина ниє і така задишка, що вже тебе не хвилює й наймолодша кішка. Не ходіть собі, дівчата, темними ночами, щоб така ж лиха пригода не страслася з вами. Дівка красна, розпрекрасна, в клубі загулялась, і додому вже із танців цвинтарем верталась. Найтемнішим за капелку у кінці алеї дядько чорний, здоровенний, підійшов до неї. Мовчки взяв її за руку, показав доріжку: тут канава, перестрибуй, отуди став ніжку. Вивів дівку за ворота: ну, бувай здорова, а мені назад вертатись треба, чорноброва. Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами: а не страшно вам ходити тут поміж гробами? Чоловік знизав плечима і чесно їй признався: зараз ні, а як живим був, то тоді боявся.
Умирає чоловік, вже наладан диха, а дружина молода примовляє стиха. Ой, на кого ж ти мене, бідну, покидаєш? Напиши, що ти мені все заповідаєш. Чоловік позеленів, груди кашель душить. Він закляк і лиш трьома пальцями ворушить. А дружина, ти ж умреш, ти ж уже конаєш. Ось ця книжка де твоя, де її ховаєш? Ніч минула, чоловік не врізав дуба, а прочунявся і сказав, я одужав, Люба. От так штука, чудеса, жінка здивувалась, ти ж учора умирав, я вже так злякалась, ти закляк і занімів, мучила задишка, я просила, щоб сказав, де ось одна книжка, ти поглядав на мене якось божевільно і лиш пальцями трьома ворушив повільно. Я скривився, чоловік, і справді міг пропасти, в пальцях сили не було навіть дулю скласти. Дзвонить з пляжу автоматом молодий хлопчак. Це 4.20.40? Значить, точно так. Вашу жінку... Дякую. Обряд рекрута. Чого ти, синок, так зажурився? Та не переживай, якось воно буде. Тож люди служили, і твій батько служив. І хлопці служили, повислужували, поприходили. І ти не переживай, якось воно буде, зараз дівчата поприходять. Зараз родина зайдеться, не переживай. Василю, що ти розсівся? Зараз люди прийдуть, а ще вас нема. Та ти, старий, не кричи. Хай дитина посидить. А вже то, Господи, що прийде? Ти чого, Валерій? І дід твій служив, і я служив, і ти служиш. Ти чого? Все добре. Ти, ну, давай. Вже зараз дай будуть діти. Ще дайдуть. А в нас ще нічого не зроблять. Ай, Скорий, давай.
вас, вашого рекрута провести. Заходьте, заходьте. Боже, заходьте, заходьте, сядайте. Заходьте, присядьте. Тут так. Не переживай, Марину, як хоч воно ж так не буде. Та ж мене.
що ж ти три ручки відкуєш, ба? Як маки умієш? Червоная
як же, як же. Ти не мати платка. Платочка. Того бутля трохи приймуть. А то пили. Зараз понапивай сюди і забудуться. Ну, приносим образки.
вийшов на дорогу, не сей повторився, вибачайте, сусідоньки, може, з ким сварився, вибачайте, сусідоньки, може, з ким сварився. Пасхальні вітання вам, здоров'я, добра і любові. Давайте ми сьогодні, дякуючи їм, подякуємо за ті щирі слова, щирі пісні. Ми разом з ними сьогодні і пекли короваї, і побували в такому нашому глибокому дитинстві, хорошому, приємному. І в армію йшли, і на Здиванці побували, і одружилися. Ви нам подарували хороші, хороші хвилини радості і пасхального настрою. Ну, але сьогодні в Яревищі було дуже багато гостей, приїжджали в гості, в кожній родині свято, все. І хто є з Яревища, йому дарують хліб. Тому в мене також є тут хлібина. Сьогодні в селі Яревище є 185 хат. Звичайно, що в кожній оселі, в кожній хаті пекли не менше 12 пасок. Але ми вам вирішили, все-таки ви вибрали один хутір. Із хутора Клебанщина. Цей коровай пекла з любов'ю і серцем. Пані Віта, яка посміхається, нам щиро, так вона і той коровай пекла. Тому від із хутора Клебанщина, але від всього Яревища вам святий хліб, пасхальний хліб, радості і здоров'я вам. Саме головне вам не старіти і один одному допомагати веселитися і добре жити на цій українській землі. Кому дякую. Прийміть святий хліб. Здоров'я, добра, здоров'я. Ну і Христос воскрес. Є що? А там і відчинки також стимулок є. Здоров'я, все саме. Дякую вам. Я ще хочу до
нашого голови приєднатися. Він, звісно, вже прийшов, вже все сказав, але я ще хочу від своїх односельчан, від себе особисто подякувати вам, шановні, можна сказати, навіть наші сусіди, за ваш хороший виступ, за ваші, що ви дійсно сьогодні неділя, може, віддихали оцим, особливо стареньким бабусям. Дай Боже вам ще здоров'я, багато-багато років співати і просвіщати нашу культуру українську. На щастя, на здоров'я, ще на довгий-довгий вік. І це маленький такий подарунок від нашого клубу Сірожа Тамара Васильівна. І для вас колись сяде на клубі. Це вам кажуть. Я вам кажу, дяревички, традиція. Всім також не набайте. Все ж вам настрої там шай такі. І з тими, і з Рушенським багном, і з цими травми. Зараз ви будете пити той шай. Гарячий. І давайте всі разом щось заспіваємо на прощання. Я буду таку хорошу пісню, яку і Яревич знає, щоб всі в залі співали так. Давай. Не співали, а кінчати час. Я думаю, що на сьогодні учасники фольклору тут є, ну, звичайно, не багато, але вони, я думаю, що дещо від вас хороше взяли сьогодні на завітку. Правда? Любов Данилівна, я думаю. Дякуємо ще раз. Зараз. І дякую вам, шановні яровищани, що ви прийшли, що ви знайшли час. Хочу вас свято, хочу вас у родинах, приїжджають до вас рідні, діти. Свати, гості, а ви, незважаючи на що, прийшли подивитися нас, простих жіночок. Дякуємо вам велике за вашу підтримку. Спасибо вам. Просте й доступне нашим простим людям. Дякуємо. Шановні молоді, старші, а сьогодні ввечері, то година 9-10, десь продовжуємо вечір відпочинку буде з участі нашої естради. А зараз десь можете ще переобідати, потихнути.